Хто ж він? Як і чому його життя, смерть і воскресіння стосуються мене? Хто є найвидатнішою особистістю усіх часів? Хто є відомим лідером людства? Хто є найбільшим учителем? Хто приніс найбільше благо для людей на землі? Відвідай будь-який куток земної кулі, і ти обов'язково порозмовляй з людьми про нього. Усі ці люди погодяться, що ніде й ніколи не було такої людини, як Ісус з Назарету. Він є цілковито змінив хід історії. За сотні років до народження Ісуса Христа вписані були записані слова пророків Ізраїля, які передбачали його прихід. Старий заповіт, який писався багатьма людьми протягом понад 1500 років, містить понад 300 пророцтв, що описують його прихід. Усі ці пророцтва збулись до найменших дрібниць. Життя, яке прожив Христос, чудеса, які він творив, його вчення і життя, смерть на хресті, а потім славне воскресіння і вознесіння на небеса, все вказує на те, що він був не просто людиною, а кимось більшим, могутнішим. Ісус проголошував: «Я і Отець одне. Хто бачив мене, бачив Отця. Я – дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Погляньте на життя Ісуса Христа з Назарету і на той вплив, який він мав на історію. І ви побачите, що він сам і його вчення призводили до величезних змін в житті окремих людей і цілих народів. Ким є для вас він, Ісус з Назарету? Як земне, так і вічне життя залежить від відповіді на це запитання. Відділіть від християнства Ісуса Христа, і там нічого не залишиться. Біблійне християнство – це просто життєва філософія. Правдиве християнство базується на живих особистих відносинах з воскреслим, живим Господом і Спасителем. Ісус з Назарету був розп'ятий на хресті, похований в чужій могилі. А через 3 дні він воскрес з мертвих. У цьому сенсі християнство унікальне. Воскресіння Ісуса Христа є центром християнської віри. Існує багато причин, чому дослідники вважають воскресіння безперечним фактом. Ісус сам говорив про свою смерть і воскресіння, які відбулись саме так, як він передбачав. Воскресіння – це єдине правдиве пояснення порожньої могили, де лежав Ісус. Після свого воскресіння Ісус з'являвся щонайменше 10 разів тим, хто знав його раніше. Господь довів, що об'явлення не були видінням. Він їв і говорив своїми учнями, і вони торкалися його. Воскресіння Ісуса з мертвих – це єдине достовірне пояснення виникнення християнської церкви. І вона є найбільша з тих, які коли-небудь існували в усій світовій історії. Воскресіння – єдине логічне пояснення змін у житті його учнів. Вони залишили його перед воскресінням, а після його смерті поховались розгублені і налякані. Вони не сподівались, що Ісус воскресне з мертвих. Однак після його воскресіння і П'ятидесятниці ті ж самі розгублені і розчаровані люди змінились завдяки могутній силі воскреслого Христа. В його ім'я вони перевернули весь світ. Ісус Христос живий, благословляє і наповняє життя тих, хто вірить в нього і слухається його, в тому числі і тих, хто мав колосальний вплив на історію світу. Французький фізик і філософ Блез Паскаль говорив про потребу людини в Ісусі. В серці кожної людини є вакуум у формі Бога, який може заповнити
тільки сам Бог через свого Сина Ісуса Христа. Ісус бажає мати з нами близькі, люблячі відносини, і Він же зробив для цього все необхідне. Які відносини маємо ви з Ним? «Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене», – сказав Ісус.